до не менш цікавої теми. Керівниця проєкту «Балканський оглядач» Наталія Іщенко з нами на зв'язку. Пані Наталі, мої вітання вам. Добрий день. Не спалахнуло, на щастя, на Балканах. Сербія і Косово, я так розумію, порозумілися. Ми всі бачили ті кадри, які були з балканських цих двох країн. Барикади на вулицях, намагання росіян якось в цю ситуацію залізти, аби спалахнуло знову. А по-перше, чи справді вже є докази того, що Росія хотіла втрутитися якимось чином і запалити цю війну? І, по-друге, чи є вже домовленості чіткі, і ми можемо спокійно видихнути? Ви знаєте, щодо втручання Росії, це була гібридна спроба російська. Вони відверто не заявляли про своє бажання якось долучитися, так би мовити, до вирішення, насправді, до загострення конфлікту між Білградом і Приштиною. Але гібридні російські війська розвели неймовірну активність, вони продукували купу фейкових повідомлень в соціальних мережах, вони накручували суспільство сербське, в першу чергу сербське, для того, щоб серби пішли на протести і взагалі погодилися на таку думку, що треба силою вирішувати ті конфліктні питання, які виникли з владою в Косово. Але, тим не менш, Сербія проявила мудрість. Серби вирішили, що все ж таки і Косово, і Сербія – це Європа. Треба просуватися, вирішувати проблеми дипломатичним шляхом, просуватися в вирішенні конфлікти теж дипломатичним шляхом. І лідери Белграда і Приштини, президент Вучич і прем'єр-міністр Курті, вони домовилися при посередництві ЄС на компромісне рішення. Яке ж це компромісне рішення, яке наразі зняло гостроту конфлікту? Косово не запроваджує додаткових документів для сербів, для того, щоб вони могли в'їжджати в Косово. Тобто серби будуть в'їжджати в Косово за звичайними сербськими документами, тобто посвідченнями особи. Але в той же час Сербія зробила, так би мовити, крок назад, і вона відмовилася від використання додаткових документів для громадян Косово. Тобто, якщо раніше власники косовських паспортів в'їжджали до Сербії, отримуючи на переході прикордонному додаткові проїзні, так би мовити, документи, тому що Сербія не визнає Косово, то тепер з косовським паспортом громадяни Косово можуть їхати до Сербії. От такий компроміс, як бачимо, з одного боку Приштина не почала нічого запроваджувати, але з іншого боку, як мені здається, все ж таки сербська влада зробила більший крок назустріч або крок назад, і відмовилася від такого принципового рішення для неї – це визнання косовських документів. Пані Наталі, тим не менше, Сербія не на шляху визнання Косово окремою державою, тобто їхня політика залишається ж такою. І чи правда, що не варто говорити про те, що там Сербія стає більш там проєвропейською чи проукраїнською? Бо з одного боку ми бачимо повідомлення від президента, офіційну заяву Сербії про те, що ми не будемо і далі долучатися до європейських санкцій проти Росії. Але з іншого боку є неофіційна інформація, яка зараз циркулює в ЗМІ, знову ж таки посилається на власні джерела, що Сербія сказала ні військовій російській базі на території своєї країни. Що вам про це відомо? Ви знаєте, ну насправді чутки про військову базу на території Сербії – це були тільки чутки, ніякої військової бази там апріорі не могло бути, це просто неймовірно. Інше питання, що де-факто в Сербії є напіввійськова або гібридна база, так би мовити, гуманітарний центр в Ніші, це, до речі, не дуже далеко від Косова, це нібито Росія там тримає своїх представників для того, щоб допомагати Сербії якось долати наслідки якихось стихійних явищ, надзвичайних ситуацій. Тобто це нібито гуманітарний центр, але вже кілька років західні спецслужби доводять, що насправді це таке шпигунське гніздо. Тобто осередок
гібридної присутності Росії на Балканах, і вони збирають інформацію за цією частиною Європи. Вони, наприклад, перекинули туди нібито техніку для подолання наслідків надзвичайних ситуацій, але де-факто це фактично військова або напіввійськова техніка, і є в них доступи до аеродрому, який неподалік розташований біля цієї бази. Тобто там гібридна база російська вже є. Її розвивати до військового рівня, насправді, Сербія ніколи не виявляла цієї готовності, тому що, наприклад, Росія всі ці кілька років вимагає, щоб для всіх співробітників цієї бази, так званого гуманітарного центру в Ніші, надали дипломатичний статус, щоб вони могли робити взагалі, що заманеться. Але Сербія на це не йде, Росія обурюється, але тим не менш таке протиріччя між Білградом і Москвою зберігається. Насправді, я не думаю, що дійсно були реальні якісь плани з побудови військової бази. Тепер, що стосується орієнтації Сербії на Росію чи зменшення підтримки України. Сербія зараз буде формувати новий уряд, і якраз склад його демонструє, що принципово політика Сербії найближчим часом ніяк не зміниться. Вона залишиться такою, як була, вони будуть намагатися балансувати, але в той же час вони не будуть запроваджувати якусь більш однозначну проросійську політику. Ще є один острівок, так би мовити, російськості або співпраці з Росією на Балканах – це Сербська православна церква, яка любить наколотити справ не лише в самій Сербії, наприклад, в Чорногорії, як такі імперіалісти в рясах, які ніяк не відпустять Чорногорію як незалежну країну, і це все продовжується. Тут якийсь вплив спадає, чи, в принципі, дружба з Москвою, а іноді фінансові потоки відіграють свою роль? Ви знаєте, Сербська православна церква теж сіла на шпагат разом з сербською владою. Тобто вона, звісно, підтримує тісні зв'язки з російською церквою, але тим не менш весь час пропагує, так би мовити, проповідує те, що треба встановлювати мир, і що для нас брати і росіяни, і українці, і демонстративно зустрічається з біженцями з України саме, і допомагає українським біженцям, які знаходяться в Сербії. Ого, оце новини. Так, і вони зробили з самого початку, і там нема ніякої такої, знаєте, пропаганди в підтримку російського саме світу. Там є намагання якось, щось вони там затіяли, брати наші, якусь сварку, то нехай краще, швидше поміряться. Тобто Сербська православна церква якраз намагається демонструвати нейтральність. Можливо, насправді вони думають інакше, але назовні все ж таки вони не демонструють ворожості по відношенню до України. Причому, якщо до початку цієї фази повномасштабної війни дуже часто сербська церква приймала якісь заяви стосовно розкольників української церкви, ПЦУ, Православної церкви України, то зараз вони якось навіть трохи зупинилися і припинили генерувати цю ворожнечу стосовно Православної церкви України. Пане Наталю, маю ще кілька хвилин. Чи можу вас запитатися ще про Болгарію? Мене цікавить тема, власне, цих коливань політичних офіційної Софії. Там, наскільки я розумію, певна зміна влади іде урядової, якщо не помиляюся. Виправите мене, будь ласка. І зайшли розмови десь близько тижня-два тому про те, що треба знову домовлятися з Росією про постачання газу. Знаємо, що Болгарії перекривали краник, і сама офіційна Софія казала, що ми шукаємо альтернативу. Навіть протести, до речі, були, ви нам теж Балканський оглядач, ви повідомляли про те, що такі протести, аби не домовлятися з Росією, аби не йти на компроміси. Чим все завершилося? Знаєте, завершилося тим, що нинішній уряд сказав, що вони не будуть вести переговори з Росією щодо нових контрактів на постачання газу. Але переговори щодо продовження старих контрактів, вони
ну, при можливості, при необхідності будуть вести. І причому, так би мовити, відмазка у болгарської нинішньої влади така, що зараз в країні тимчасовий уряд, ось коли будуть нові парламентські вибори, буде новий постійний уряд, нехай він вже вирішує якісь нові контракти, домовленості з Росією щодо газу. І вони, тобто болгарська влада, зараз активно співпрацює з Європейською комісією щодо диверсифікації постачань газу. Вони вже оголосили, що з 1 жовтня почне працювати інтерконектор, так званий, на кордоні з Грецією. Тобто вони зможуть отримувати скраплений газ таким чином, вони можуть отримати азербайджанський газ, ну, з інших джерел. Ну, це теж демонстрація того, що все ж таки вони хочуть знайти або не зовсім, якщо заміну «Газпрому», то принаймні розбавити російський газ іншим. І знаєте, що мені ще спало на думку цікаве питання? Частина Балкан в Європейському Союзі в Шенгенській зоні, деякі країни ще не взяли туди. Можливо, ви аналізували, яка їхня позиція щодо заборони в'їзду росіянам? Ми знаємо, що цього тижня буде певний розгляд. Радше йтиметься на рівні Євросоюзу не про повну заборону, а про якісь певні додаткові там перестороги, скасування там спрощеного візового режиму, збільшення там плати за ту візу, подовження термінів розгляду заявки. Можемо по країнах або оглядово якось сказати, хто за, хто проти і чи є думка єдина? В цілому можна сказати, що Балканський регіон, країни, які є в Європейському Союзі, не дуже схвально відгукуються на ініціативу заборони видачі туристичних віз для росіян. Причому причина цього абсолютно очевидна, тому що туристичний потік саме на Балкани завжди традиційно був з Росії дуже великим. Але є різниця. Наприклад, Болгарія категорична проти взагалі будь-яких обмежень. А Греція, вона не так категорична. Я так розумію, що вона не буде підтримувати обмеження дуже схвально, але якщо будуть якісь там косметичні, то вона підтримує. Що стосується, наприклад, Хорватії, то Хорватія в цьому році змогла відновити практично допандемічний рівень туристичного потоку і фактично без російських туристів. І тому Хорватія не є ініціатором, хоча не є ініціатором обмеження для в'їзду росіян, туристів до Європейського Союзу. Але вже в ЗМІ обговорюється, що Хорватії варто підтримати ці обмеження. Тобто ця думка є популярна в суспільстві. Що стосується Словенії, то в Словенії, ну, небагато було російських туристів завжди, вони були. Але Словенія поки що, ну, тримається осторонь цієї дискусії. Напевно, вона пристане до більшості. Дякую дуже. Наталія Іщенко, керівниця проєкту «Балканський оглядач». Якщо вам цікаві новини з балканських країн, обов'язково до вашої уваги «Балканський оглядач», там цікаво. Дякую дуже.